Доброго ранку, пані та панове, може в кого вечір, може в кого день, в мене ще ранок, типа. Сьогодні у Сергія вирішили трохи сала зробити по-українськи. Ну, підкоптить трохи. Намазали грузинською аджикою, по-українськи. А намазали грузинською аджикою і робимо. Ось, як ви можете бачити, Вебер в головній ролі, лежить два кусочки сальця. Тільки положили їх, і зараз будемо трохи їх підкапчувати. В общем, далі буде, слідіть за руками. Скоро побачимося. Пройшло приблизно 2 години, може й більше. І ось який результат, там вже все готово. Зараз піднесу ближче. Але я дуже довольний. І дядя Сережа теж довольний. В общем, у нас сало вийшло все як положено. Зараз показую. Ось бачите. Внутрішня температура десь приблизно 80 градусів по Цельсію. Це якраз те, що ми хотіли добитися. Дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Слідіть за руками. Ваш дядя Саша.